Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Я вітаю, дякую всім, хто до нас щойно приєднався. І наступні півгодини ми маємо на меті обговорити події у світі. І у нашій студії вже є гість, це міжнародний експерт Олександр Демченко. Доброго ранку, пане Олександре. Давайте почнемо, напевно, з теми Ірану, тому що насправді не досить зрозуміло, що відбувається. Є інформація про те, що тривали мітинги, вони почалися 30 грудня, якщо я не помиляюся, 31-го. І є інформація про те, що вони провладні, але разом з тим також говорять про те, що пікетують і владу. Тобто давайте дещо прояснимо ситуацію. Ні, насправді мітинги розпочиналися з того, що величезна кількість персів, величезна кількість іранців вийшла на вулиці великих міст задля того, щоб протестувати проти економічного спаду. Тобто їх не влаштовує, зокрема, вони протестували, це буде дивно, насправді, вони протестували через те, що ціна на яйця, на звичайний продукт харчування, вона зросла в рази. Але потім, після цього, почалися інші протести, інші демонстрації. Почалися протести проти влади, почалися протести проти того, що офіційний Тегеран розпорошує гроші на безліч конфліктів на Близькому Сході. Ми всі з вами знаємо прекрасно, що Тегеран і парамілітарні структури Ірану беруть участь у військових протистояннях в Сирії, на території Палестини, на території Лівану. Вони координуються спільні дії з представниками терористичних угруповань або рухів, таких як Хамас, і терористичних угруповань, таких як Хезбола. Потім вони беруть участь в політичній структурі Іраку, воюють на території цієї держави, у тому числі на території Ємену, загрожуючи Саудівській Аравії. Тому насправді Іран від початку, влада в Тегерані, сприйняла оці демонстрації як організацію революційного руху проти них, що був організований Вашингтоном, Тель-Авівом і Ер-Ріядом, столицею Саудівської Аравії. Проблема у тому, що ніхто не так і не зрозумів, майже там в Ірані я маю на увазі, що якщо Вашингтон або якщо Тель-Авів розпочинають якісь процеси, вони їх доводять до логічного завершення. Питання в тому, що оці всі революції в Ірані, не революції, демонстрації, вибачаюсь, в Ірані, які розпочалися ще наприкінці грудня, верніше, січня цього року, наприкінці грудня того року, є проблема в тому, що вони були не доведені до кінця. Протести були, влада залишилася на місці. Аятолла Хаменеї, який є духовним наставником, а насправді людиною, що контролює увесь бізнес на території Ірану, усю повноту влади, у тому числі військову, має він. Він координує корпус вартівників Ірану. Це величезна структура, яка йде паралельно армії. Він координує роботу спецслужб, він координує роботу телекомунікацій, ну, взагалі дуже багатьох речей, дуже багатьох сфер. Проблема в тому, що він залишився при владі діючий президент Роухані і так далі. Чому це не вийшло? Напевно, тому що просто Вашингтон, Тель-Авів і Ер-Ріяд не брали участі у цих демонстраціях. Чи це були демонстрації лише виключно з представниками персів народу іранського? Я теж сумніваюся. Ми з вами забуваємо про те, що Російська Федерація, яка дуже впливає на територію Сирії і намагається вплинути на інші держави цього регіону, намагається ослабити і Іран, і Туреччину. От вони з ними будуть невдовзі проводити конгрес з приводу сирійського врегулювання. Друга спроба, так би мовити, тому що перша не вдалася. У них взагалі нічого не вдається, і наступна спроба теж не вдасться. Чому? Тому що їм не потрібне сирійське врегулювання, так як цього хоче Іран і Туреччина, розділивши території Сирії порівну. Їм взагалі це не потрібно. Їм потрібно брати Сирію під цей власний контроль, але окрім Сирії, забирати частково території Ірану, це північний Іран, саме тому були організовані ці демонстрації, це на майбутнє. Вони хочуть заблокувати шляхопровід, газопровід з території Ірану через територію Сирії в Європу, це є проект окремий. Вони хочуть також зменшити вплив Ірану і не хочуть, щоб Іран взяв Ізраїль у кільце. Але чого вони цього не хочуть робити? Вони не хочуть цього робити по одній простій причині. Тому що вони бояться американських санкцій. От якщо Іран візьме в кільце Ізраїль,
Якщо Російська Федерація буде брати участь у перемовинах і зближатися з Іраном, Вашингтон і Тель-Авів одномоментно завдадуть удару нищівного, у тому числі економічні санкції, окрім України, окрім хакерських атак, будуть ще додаткові, які будуть зумовлені тим, що Російська Федерація бере участь у агресії проти Ізраїлю. Цього росіяни не хочуть. Але вони хочуть ослабити і Туреччину, і Іран. У цьому є проблема. Саме тому демонстрації відбулися. Пам'ятаєте, нещодавно був референдум в Курдистані іракському. Оцей іракський Курдистан, я поясню для наших телеглядачів, він розташований поблизу на кордоні із Іраном. Його організовувала Росія, Роснефть вклала туди 4, якщо не помиляюся, 4 мільярди доларів, щось таке, там була така приблизно ціна цього питання. Вона провела плебісцит. Говорила про газові якісь оборудки, про газові схеми, про газошляхи на території цієї автономії. Проблема в тому, що вона просто хотіла створити проблему на кордоні із Іраном. Сирійський Курдистан вона створює проблему біля Туреччини, іракський Курдистан біля Ірану. Подивіться, хто брав найбільшу участь у протестах на території Ірану, особливо східних його частинах. Іранські курди. От і все, тут не потрібно взагалі нічого пояснювати. Російська Федерація намагається вплинути на процеси. От зараз у нас скоро з'явиться питання російської Палестини, колись воно було у царські часи, у радянські часи. Території там Палестини, окремих інших держав. Зараз Махмуд Аббас, лідер палестинської автономії, буде виїжджати до Путіна на перемовини. Тут взагалі доволі складне питання, його складно пояснити там за 15-20 хвилин, воно дуже складне, але питання в тому, що Російська Федерація насправді намагається дестабілізувати регіон. І поки що і Анкара, і Тегеран, і інші держави, столиці, які беруть участь у цьому процесі, у врегулюванні близькосхідного конфлікту, і загалом як такого, вони йдуть на поводу Російської Федерації, не помічаючи того, що робить ця країна. На вашу думку, саме в контексті Ірану, як це закінчиться все? Чи буде якийсь розвиток, взагалі, які перспективи в подальшому і загальної такої ситуації? Ну, тобто ви там сказали вже там про Палестину і так далі, але от загалом є якісь ризики, що це набуде якихось катастрофічних масштабів? Є два моменти. Перший момент – Росія може спровокувати Сполучені Штати Америки на все ж таки з часом зміни у цій ядерній угоді або розірвання її одностороннім шляхом, попри те, що Європейський Союз і взагалі ці країни шістки, там Росія, Китай, Європейський Союз, представники деяких країн, вони виступають проти цього. Ми бачили нещодавно прес-конференцію міністрів закордонних справ країн ЄС. Питання в тому, що буде або війна, якщо все ж таки американці підуть на поводу Російської Федерації, не помічаючи її рухів, і почнуть санкційний тиск на Іран. Вже було запроваджено 14 штрафних заходів проти фізичних осіб і проти підприємств іранських. Окрім того, є інший момент. Є момент того, що Іран почне навпаки забирати через те, що в нього не буде грошей на забезпечення військових конфліктів, частину парамілітарних структур і стягувати їх в Іран. Те, що ми бачили під час цих демонстрацій, коли просили в Афганістані допомоги, коли стягували частково там якісь сили з території окремо узятих інших держав, де наразі ми бачимо конфлікти за участю парамілітарних структур Ірану і так далі. Проблема в тому, що от Європа хоче створити все-таки не те, що газопровід, видобувати газ на території Ірану замість російського. Але в Ірані через санкції, які були запроваджені, немає нормальної інфраструктури. Немає моментів для того, щоб транзитувати цей газ і видобувати його як такий. Європейці могли б вкласти гроші, але санкції США, які були до 2015 року дієвими, вони блокували цей процес. Наразі потрохи цей процес починає змінюватися в кращий бік. Росія не хоче цього, вона хоче заблокувати взагалі розвиток газової індустрії в Ірані і створити усі умови для того, щоб монополізувати досі в подальшому європейський газовий ринок. Оце є такий момент. Щодо того, чи зміниться, чи не зміниться, от я вважаю, що все ж таки ми будемо мати довготривалий конфлікт на території Близького Сходу, і це постійно погіршується. От дивіться, який момент. Чи розуміє Іран те, що Російська Федерація це робить? Те, що демонстрації були зроблені Російською Федерацією. Розуміє, два сигнали. Удар по базам Хмеймім в Сирії і Тартус. На Новий рік і на Різдво. То, думаю, це випадково було насправді. Я вам зараз поясню. До прикладу, база Хмеймім, вона охоронялася
шиїтськими угрупованнями, які були підконтрольні Іраном, і асадівськими структурами військовими, асадівською армією і охоронцями. Доступу, окрім російських, іранських і асадівських структур на території бази і поблизу цієї території ні в кого не було. Це означає, що удар, як Владимир Путін називав ніж у спину, зробив Іран і Башар Асад. От і все, що потрібно знати про конфлікт у Сирії і про дружні стосунки між Росією і Іраном. Дещо розібралися в ситуації з Іраном. Ще хочу вас запитати стосовно того, що відбувається зараз там між КНДР та Південною Кореєю, тому що зараз тривають переговори щодо участі північно-корейської делегації в Олімпійських іграх. От що ви можете про це розповісти? По-перше, я думаю, що це абсолютно нормальний процес, недовготривалий, тому що Північна Корея така держава, яка, коли в неї немає грошей, коли її спонсори, такі як Китай і Росія, припиняють надавати гроші, військову допомогу, у тому числі, як ми бачимо, з приводу Російської Федерації і ядерну, намагаючись відійти все ж таки від звинувачень зі сторони окремих держав з приводу того, що вони спонсорують Північну Корею, тому що вже американці почали не те, що здогадуватись, вони почали надавати фактаж. І цього Російська Федерація дуже боїться, насправді. Вона боїться того, що її план по дестабілізації Корейського півострова, де потрібно було зіштовхнути лобами Китай і США, це було в 50-х роках минулого століття, він провалиться. Вони не хочуть ризикувати, і наразі йде відступ. Це не значить, що Російська Федерація не буде проваджувати на подальшому цей сценарій. Вона буде це робити. Питання в тому, що на час Олімпіади або може бути якийсь теракт, або дестабілізаційний момент, або диверсія, або ще щось на території півострова, який раз і назавжди на багато років в подальшому створить кризу у відносинах і ризик військового протистояння між двома частинами одного півострова, раніше там однієї держави, між Північною і Південною Кореєю. Або ж навіть влаштує кризу між США і Китаєм, яка також може війти до військового протистояння. Це може зробити спокійно росіяни, дестабілізувати ситуацію під час Олімпіади. Те, що дві держави намагаються знайти консенсус і порозуміння хоча б на час Олімпіади і намагаються знайти якісь шляхи виходу із кризи, я ще раз наголошую на тому, що Північна Корея це робить виключно з моментів, пов'язаних із нестачею грошей, а Південна Корея через те, що вона просто переживає через ядерне озброєння свого північного сусіда, все ж таки це правильний і, як сказала Кондоліза Райс, колишній держсекретар США, розумний доволі крок. Ще у нас не так багато часу лишається до кінця ефіру. Хочу встигнути задати запитання стосовно Австрії, тому що там також тривають мітинги. Вони проти політики уряду, наскільки я розумію, тому що, на думку мітингарів, уряд провадить таку там правоекстремістську, расистську політику. От ваша думка з цього приводу? Ну, по-перше, мене це не дивує. Тому що міністр інтеграції, щодо того, як він зайняв пост міністра закордонних справ, а потім і глави уряду цієї держави Себастьян Курц, від початку виступав проти, скажімо так, мігрантів. Спочатку м'яко, потім не дуже. Да, можна говорити про те, що він намагався перетягнути на свій бік електорат, який отримувала в подальшому партія «Свободи», намагаючись придушити її підйом ще на початку цієї передвиборчої кампанії. Йому це вдалося, але ж він став у коаліцію з цією структурою. Вона отримала віце-прем'єра, вона отримала міністра внутрішніх справ, який сьогодні, вірніше сьогодні, там нещодавно заявив про те, що на території Австрії буде створено спеціальні території, де громадяни інших держав, мається на увазі мігранти, будуть перебувати концентраційно на цих територіях. Ну, це назвало концентраційні табори, це насправді погана аналогія. Аналогія – це дуже схоже на гетто. Закрита абсолютно територія зі своїми правилами, обмеженими і так далі. Себастьян Курц намагався там зробити Коран німецькою мовою, намагався зробити так, щоб люди, які приїжджали від початку, вивчали мову, культури, складали іспити, були перевірки, заблокував міграційний цей потік, який зробила Ангела Меркель через територію там Балкан. Все насправді воно логічно і воно зрозуміло. Питання в тому, що насправді Австрія – це дуже важлива країна, хоча вона дуже пов'язана із Німеччиною, та я думаю, що в подальшому Себастьян Курц, він буде грати проти міграційної політики Меркель, підтримуючи загалом
загалом ЄС і реформування цієї структури у безпековому смислі. І я думаю, що він буде зближатися із Польщею, і з Угорщиною в цьому питанні. Тому для нас Австрія надзвичайно важлива. Чи буде Австрія йти праворуч? Я думаю, що вона буде йти праворуч. Чи будуть там постійно протести, і чи можуть бути якісь ризики зі сторони Європейського Союзу проти цієї держави? Може, тому що це вже було у 2000 році. Коли консерватори об'єдналися із партією Свободи, те, що ми бачимо наразі, Європейський Союз запровадив санкції проти цієї держави. Я думаю, що якщо ситуація буде продовжуватися таким самим шляхом, і якщо Європейський Союз трішки стабілізується, ми зможемо побачити не санкції, я думаю, але частково якісь елементи штрафних заходів зі сторони Європейського Союзу, якщо, звичайно, Австрія і її керівництво не вгомониться. Ви не вбачаєте, от останнім часом таку політику насправді впроваджують усі держави, вони намагаються потік мігрантів та чи інша країна якось обмежити або певним чином структурувати. Про що це говорить і до чого це призведе? Це говорить про те, що населення європейських держав від початку не було готове до того, що було зроблено в 2015 році Російською Федерацією в Сирії. Вони не були готові до мільйонів мігрантів. 14-13 роки вони починалися з того, що на території європейської співдружності потрапляли десятки тисяч, а не сотні і не мільйони біженців. Жодна європейська держава, звичайно ж таки, не хоче, щоб на її території були якісь проблеми, кримінальний рівень зростав, щоб були якісь встановлені додаткові заходи безпеки, щоб населення було невдоволене і не голосувало за представників тієї чи іншої владної більшості на території тієї чи іншої держави. Це абсолютно зрозуміло. Я не скажу, що всі абсолютно країни з тим не погоджуються, що всі абсолютно лідери. Я думаю, що такі лідери, як Еммануель Макрон, як Ангела Меркель, як представники інших держав, вони все ж таки, деяких інших держав, вони все ж таки готові до того, щоб брати мігрантів. Проблема у тому, що Європа для себе не вирішила основне. Вона не вирішила питання безпеки. У неї повністю відкритий південний кордон і відкритий у неї, на превеликий жаль, кордон східний. Мається на увазі тут не Україна, щоб, не дай Боже, ніхто нічого не подумав, як вона завжди це роблять. Питання в тому, що просто потрапляє величезна кількість біженців з територій різних держав, в тому числі Середньої Азії, через не лише Чорноморські там країни, я маю на увазі там і Румунію і так далі, тому подібне. І через Балкани, і через там Грецію, яка належить до цих Балкан. Проблема в тому, що у них просто не створені безпекові умови. За цим ніхто не слідкує. Немає паспортного нормального контролю, як такого, який в межах безпеки діє. Не просто перевірка. От людина приїжджає, в неї немає паспорта, як це було в Сирії. Що з нею треба робити? Вона біженець, його приймають, з ним нічого робити. Потім він виявляється терорист. Або з Тунісу приїжджає людина, яка виявляється з терористами, вчиняє акт терористичний у Берліні. У цьому є величезна проблема. Потрібно змінювати систему безпеки і систему захисту кордонів, у тому числі і військовим шляхом. Посилювати економічно свої сили безпеки, війська свої потрібно посилювати і так далі. Проблема в тому, що європейці досі цього не роблять, а займаються незрозуміло чим, якимось реформуванням, чого незрозуміло чого. От і все. Тому відбувається така ситуація в Австрії. Я вас зрозуміла. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо. Розібралися у подіях в світі. Коротко і доступно, і допомагав нам у цьому міжнародний експерт Олександр Демченко. Ми зараз беремо невеличку паузу, після чого буде інформаційний випуск «Заман» кримсько-татарською мовою. І ми знову повертаємося у студію, будемо говорити про головні теми сьогодення. Дочекайтеся.